Станислав Михайлович, як пройшла ця ніч і яка ситуація зараз на Виноградівщині із паводком? На Виноградівщині ситуація стабільна, ніч була напружена. В даному районі або у селі Великих Кам'ятах пік проходив у 3-й годині ночі, рівень води сягав 3 метри 35 сантиметрів. Доводилося аварійним бригадам провести невеликий прокоп на правобережній дамбі для пониження рівня води в Боржаві і, звичайно, скинути надлишкові води на поля і у канали по правому березі або нижче ткацької фабрики. 3,35. Був раніше такий рівень коли? Раніше рівень був, це рівень 2001 року. От на сьогоднішній день при таких рівнях, при 3,10, при 3, звичайно, виходить вода на дорогу Великі Кам'яти-Шаланки. На даний час уже рівень води сходить, але ночі була дорога на протязі 500 метрів, була підтоплена і висотою від 40 до 50 сантиметрів. Люди постраждали, якось дворогосподарства? Слава Богу, ні. Даний район, це вулиця Духновича, де ми мали проблеми в минулому році, так як земляний вал, який захищає населений пункт, був розмитий у двох місцях. Ці прорани були ліквідовані спільними силами як населеного пункту людьми, також і нашими аварійними бригадами. Це все вистояло і на даний час немає підтоплень у даному населеному пункті. У нас ще є підтоплення на батарській системі, це водами Батара, але підтоплення тільки СГ-угідь. Слава Богу, що пройшов льодохід, це саме і на даний час немає льодових заторів, які відбувалися минулої доби.